11 січня 2021 року Міністерство фінансів США з контролю за іноземними активами вжило додаткові санкційні заходи проти 7 фізичних осіб та 4 суб'єктів, які є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу, що має стосунок до народного депутата Андрія Деркача. У санкційний список потрапили помічник Андрія Деркача Дмитро Ковальчук, колишній прокурор Генеральної прокуратури України Костянтин Кулик, екс-нардеп-втікач Олександр Онищенко, а також люди з оточення Деркача – Антон Симоненко, Андрій Тележенко, Петро Журавель. Також у санкційному списку сайти «Ера Медіа», «Онлінюз», «Набулікс» і особливо приємно, що це все є предметом саме нашого дослідження волонтерів спільноти «Інформнапалм». Розповім про це трохи детальніше. Отже, плівки Деркача уперше заговорили після прес-конференції Андрія Деркача, яка відбулася ще в травні минулого року. Депутат Верховної Ради запросив журналістів, щоб надати їм аудіозаписи переговорів Джо Байдена та Петра Порошенка, які ніби свідчили про зв'язки американської допомоги Україні та розслідування корупції у компанії «Бурісма». На аудіозаписах люди з голосами Джо Байдена та Петра Порошенка обговорювали можливий розвал парламентської коаліції в Україні і отримання 1 мільярду доларів США нібито в обмін на припинення розслідування корупційних дій компанії «Бурісма», посаду, у якій обіймав син Джо Байдена. В Україні прес-конференція отримала резонанс, в основному завдяки реакції на неї ряду офіційних осіб. Так, народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Качура, тісно пов'язаний з партією кума Путіна Віктора Медведчука «Український вибір», вступив з ініціативою створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з приводу так званих плівок Деркача. Президент Володимир Зеленський також прокоментував ситуацію, заявивши, що кваліфікувати ці плівки мають правоохоронці. Справою терміново зайнялась Генеральна прокуратура України. Петро Порошенко й офіційні представники Джо Байдена зайняли ту саму позицію, яку продовжують зберігати дотепер. Плівки – явна фальсифікація. У США плівки визвали доволі великий резонанс, потрапивши у мейнстрім обговорення політичних медіа. Аудіозаписи прокоментували найбільші американські ЗМІ, зробивши ремарки про сумнівне їх походження та ФСБшне минуле Андрія Деркача. Журналістка каналу One America News Шанель Ріон навіть виступила з заявою, що теж має у розпорядженні такі аудіозаписи і передає їх для перевірки Міжнародному журналістському товариству. Наступна серія плівок Деркача побачила світ на черговій прес-конференції, яку народний депутат Деркач провів вже у червні разом з колишнім високопоставленим співробітником Генеральної прокуратури України Костянтином Куликом. Анонсувалась прес-конференція як нові докази міжнародної корупції із зовнішнього управління Україною. Третя серія плівок була опублікована на сторінці Андрія Деркача у Фейсбук і містила нібито розмову Петра Порошенка та Володимира Путіна у 2015 році. Розмова викликала великий резонанс у соцмережах, тому що на записі голос, схожий на Петра Порошенка, веде розмову достатньо вічливо та компліментарно, ніби Путін не є уособленням російської агресії проти України, а є черговим міжнародним партнером. У нашій аналітичній роботі ще минулого року ми представили значні докази тому, що ця інформація є фейком. Під час вивчення відкритих даних та інформації з власних джерел «Інформнапалм» ми за сукупністю фактів констатуємо таке. Перше. Плівки Деркача існують тільки у цифровому вигляді, що позбавляє сенсу розмови про їх автентичність та справжність. Деркач вже не перше публікує фейкові документи. Тут можна пригадати історію із так званою розпискою Віктора Пінчука, якою той нібито зобов'язався служити КДБ. Друге, у своїх поясненнях, звідки в нього могли взятися ці аудіозаписи, Деркач сам собі суперечить та явно говорить неправду. Усі інші джерела, які претендують на наявність у них записів, зокрема американська журналістка Шанель Ріон, на перевірку використовують у якості першого джерела підконтрольний сайт Деркачу «Набулікс». Третє. Андрій Деркач – агент впливу Російської Федерації в Україну. Він пов'язаний з Росією та її спецслужбою цілою низкою міцних та актуальних стосунків. По комерційній лінії – Олег Дерипаска. По особистій лінії – це все зв'язки по лінії його батька, а також по суспільно-політичній – це лінія РПЦ. ЗМІ зацікавились частими поїздками Андрія Деркача до Росії і опублікували графік цих візитів. Наша перевірка засвідчила, що ці дані відповідають дійсності. Четверте.
інші партнери Деркача по спецоперації, зокрема Константин Кулик, також пов'язаний з Російською Федерацією та її діяльності із розгортання диверсійно-розвідувальної мережі в Україні. І останнє. Інформаційна спецоперація плівки Деркача націлена не на внутрішньоукраїнські процеси, а на втручання у президентську кампанію у США в 2020 році. І саме зібрані нами факти лягли в основу розширення санкційних заходів Сполученими Штатами. Тому, коли в нас запитують, а чого варта ваша праця, ми можемо назвати ще одну конкретну перемогу. А для ворогів нашої держави я рекомендую запам'ятати – полум'я завжди долає темряву.